Із початку війни Бюро правової допомоги міста Берегово отримали до 1000 звернень, більшість із них – від внутрішньопереміщених осіб. Центр надає допомогу усім, хто звертається і потребує її. Люди мають різні права, які вони є соціально незахищеними, а саме особи, в яких залишилися без майна, мають право звернутися як в Центр безоплатної правової допомоги, так і в Бюро безоплатної правової допомоги. По цілій Україні ми працюємо і діємо. Якщо Бюро або Центр безоплатної правової допомоги знаходиться на окупованій зоні, то найближчий діючий орган місцевого самоврядування – це є ЦНАП, ми з ними всіма співпрацюємо. Але останнім часом звертаються із приводу не таких вже і популярних та поширених проблем. Найчастіше звертаються у Берегівське бюро безоплатної правової допомоги з різних правових питань, а саме сімейне, спадкове, договірне, пенсійне, перерахунок пенсії, з військових питань, соціальні питання – це порядок оформлення догляду на непрофесійній основі, а також ряд різних питань в залежності від того, хто є нашою категорією осіб. Тобто, відповідно до закону України про безоплатну вторинну правову допомогу, малозабезпечені особи звертаються з різних правових питань. ВПО, які для них доцільні, військові, які для них доцільні, а малозабезпечені особи, інші громадяни звертаються з тих питань, які для них актуальні. Ще раз повторю, аліменти, розірвання шлюбу, оформлення догляду на непрофесійній основі та ряд інших питань. Пані Ірина – переселенка. Днями теж скористалася можливістю і звернулася до центру, щоб отримати правову допомогу. Я як внутрішньопереміщена особа, мені взагалі подобається, мені все підходить, безоплатна допомога. Мені надають, адвокат надає мені відповіді на мої запитання, допомагає мені. Ніяких проблем немає в цьому. Громадяни, які належать до вразливих або соціально незахищених груп населення, та громадяни України з числа вимушено переміщених осіб, а також військові, мають можливість звернутися до центрів надання безоплатної допомоги та отримати юридичний захист навіть в умовах війни.